А вже в День сміху екс-секретаря і нині депутата Черкаської міської ради Олександра Радуцького взялися позбавляти мандата. Ініціювали збори громади, представники молодої політичної сили та дехто з чинних обранців. Після швидкої підготовки заходу, голосування у стінах мерії та миттєвого підрахунку результатів на око оголосили. Дострокове припинення повноважень підтримало понад 500 черкащан. Хоч попередньо у відеотрансляції зали інформували лише про 315 надрукованих мандатів для голосування. Сам же Радуцький про збори дізнався із соціальних мереж. Вважає, ініційоване активістами зібрання було створене, аби зірвати засідання ТВК. Адже саме в цей день комісії мали передати результати процедури відкликання 5 депутатів, яка відбулася напередодні. Додам, самі збори щодо екс-секретаря відбулися у холі мерії, що заборонено законодавством України.